Привіт, наречено! Ти дивишся Квітка Wedding, блог, і це 7 критеріїв, за якими варто обирати ресторан для святкування весілля. До речі, які асоціації у тебе викликає слово ресторан? Мабуть, смак, правда ж? Саме тому кухня буде першим критерієм. Далі у нас кількість місць і ціна за місце. На четвертому місці – зручність доїзду до локації. П'яте – це танцпол, чи помістяться там всі наші гості. Шосте – це такий нюанс, якщо дозволить власник ресторану привезти власний декор, фуршет, а також музикантів, тому що бувають такі випадки, коли це не дозволяється. Ну і для мене, звісно ж, як для церемонімейстра, дуже важливою є наявність локації для проведення церемонії на території самого ресторану. Саме тому я назву зараз два своїх улюблених ресторани. Це Графська садиба, де найкращі денні церемонії, і ресторан Брізоль, де найказковіші вечірні церемонії. З любов'ю, ваша Квітка.